Вітаю вас на каналі IBIS. Сьогодні у нас на огляді обертальна блешня Caviar Spinner від датської компанії Savage Gear. Назвою виробник натякає ніби на ікринки кав'яр, тобто це такі елементи декоративні, які розташовані на осі цієї блешні. І вони іноді за своєю формою, а іноді і за формою, і за кольором нагадують ікринки. Але я вважаю, що це є більш дизайнерський крок, тому що на тій швидкості, на якій проводиться блешня, навряд чи риба сильно може розгледіти схожість цих елементів з ікрою. А от що є дійсно фішкою, що серед цих ікринок є кулька з точеного вольфраму, який суттєво додає ваги цій блешні і певних переваг. Які основні вимоги є до обертальних блешень у риболові? По-перше, вона має включатися в роботу з першого оберту вашої катушки. Вона має стабільно працювати в заданому горизонті і на різних швидкостях проводки. Вона має далеко і точно літати, і вона має бути постійно в робочому стані, в неї не має залипати, перекидатися її пелюстка. Так от, форма цієї блешні – це так званий лонг, тобто це витягнута довга пелюстка. Такий тип блешні дозволяє, по-перше, дуже легко працювати з нею на течії. Вона створює мінімальний опір потоку води, і тому вона не виноситься в більш високі шари води за рахунок свого опору. Це раз. По-друге, такий типаж є максимально стабільним при проводках в різних напрямках, як проти течії, так і по течії. В асортименті виробника є 6 різних кольорових рішень, а оця вольфрамова кулька дозволяє цій блешні триматися в своєму горизонті краще, ніж блешням такої ж самої конструкції, але з меншою вагою. Бусина, яка розташована над хомутом кріплення пелюстки, запобігає перекиданню пелюстки в інший бік і виключенню блешні з роботи. Ваша блешня завжди буде в робочому стані. В модельному ряду є 3 різних розміри та 4 різних варіанти ваги – від 6 до 18 грамів. Найменший розмір буде добре працювати на мінімальних глибинах вже від 0,5 метра, а найбільший розмір буде працювати добре на глибинах від 1,5 метра і глибше. Такий тип блешні дуже добре провокуватиме таких хижаків, як окунь, щука, судак, головень та жерех. А високоякісні японські трійники дуже добре засікатимуть та утримуватимуть вашу здобич. Посилання на повний модельний ряд та ціни ви знайдете в описі під цим відео.